була тут, ось двері. Вони просто лягли отак, я була на дверях. В магазині, де працює Альона, побитий товар, пошкоджена стеля і вибиті вікна. Жінка каже, в момент удару встигла сховатися. Це її і врятувало. Просто закрилася в туалеті. Тоді, коли був цей прильот, я просто очнулася, коли випали з туалету двері, я була на дверях. Як мене викинуло, я не пам'ятаю, просто якийсь час нічого не чула, не бачила. Тільки почула, як люди, спасателі з вулиці кричали, чи тут живі, чи ні. Вийти я не могла, тому що я не могла вийти, ходити не могла. Ну тоді трошки все, мене вдивились лікарі, все добре. Артур Елоян – підприємець. Каже, коли пролунали вибухи, почав телефонувати співробітникам. Втім, вони не відповідали. Коли ж прибув на місце, побачив. Коли приїхав, сиділи в підвалі. В отелі і десь ось це все відбувається. Жінка тут лежала, я двох бачив, одна жінка тут, там чоловік лежав, не знаю, що з ним відбувалося. Тут жінка попала в ногу, осколок. Воєнні медики допомагали, всі допомагали, як би, ну, увезли. Вроді жива осталась. Коли на місці працювали рятувальники, поліцейські та журналісти, окупанти завдали повторного удару, який зафільмували кореспонденти Суспільного. Внаслідок обстрілу поранень дістали журналістки. Одна з них у лікарні. Також під час повторного удару травмувало і Вікторію. Жінка каже, в цей момент була біля магазину. Взрив відбувся сильний, і все посипалося стекло, і виходить, в ногу осколок сильно. Ну, нормально, слава Богу, жива. Тут такий, мабуть, дуже сильний жах просто. Це наскільки було страшно і голосно, що це навіть не можна і словами ніяк. Навіть ніяк і пояснити не можу. Ногу перев'язали, вже то краще стало, кров вроді зупинилась трошки. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше 3 багатоповерхівки та 10 приватних будинків. Також гуртожиток і заклади торгівлі. Альона Наталуха, Олена Лисенко, Владислав Кещук. Суспільне. Новини Запоріжжя.